Герушникам Євгену Єрофеєву та Олександру Олександрову сидіти у в'язниці 15 років. Саме таким бачить вирок для російських диверсантів військовий прокурор. Відбулося чергове судове засідання у гучній справі. Сторона обвинувачення не бачить жодних перешкод для того, щоб суд їх врешті-решт визнав винними. Я впевнений, що рішення суду буде справедливим і заснованим на законі. Воно буде обвинувальним. Впевнений, що ми довели провину Олександрова і Єрофеєва в суді. Ми не інкримінуємо ні Олександрова, ні Єрофеєва вбивство Пугачова, тобто статтю 115 до Кримінального кодексу України. Ми їм інкримінуємо терористичний акт, вони діяли в групі. І ми можемо сказати, що в цій групі дійсно були люди, які були озброєні, наприклад, АК-74. Без казусів засідання не відбулося, стало погано перекладачу. Жінку забрала карета швидкої, тому справу продовжили на російській мові. У залі суду 15 квітня підозрювані висловили своє останнє слово у суді. Мовляв, вони невинні, просять, аби їх відпустили, а всі показання давали під тиском. Не вважаєшся виновним, такі суди, які мені приділяють. Адвокати Валентин Рибін та Оксана Соколовська вкотре стоять на своєму. Наполягають, усі звинувачення, які закидають їх підзахисним, хибні. Наші підзахисні, а в частності мій підзахисний Олександр, не можуть бути признані ні по одному із виявлених нам обвинень. Не доказано стороною обвинення состави тих уголовних правонарушень, яких на даний момент обвиняються Єрофеєв і Олександров. Вислухавши всю сторону судового процесу, судді вийшли із зали, аби порадитися. В результаті головуючий суддя Микола Дідик повідомив, рішення оголосять 18 квітня.